Росія хоче створити буферну зону на Харківщині. Її протяжність може бути близько 15 кілометрів. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Там зазначили, що, зокрема, росіяни можуть готувати новий повномасштабний наступ із сторони Харківщини. Таким чином окупанти намагаються нібито виправдати удари по Білгородській області, котра межує з Харківською. Зокрема, такі меседжі почали лунати у Кремлі. Напередодні Пісков заявив, що Ерефія вживатиме заходів, аби зупинити удари по Білгородщині. В Інституті вивчення війни при цьому зазначають, що російські так звані воєнкоми прийняли цей вислів Піскова за команду ФАС і почали обдумувати плани можливої окупації. Правда, це вже не такі не перші заклики, знаєте, про наступ на Харківщину. В схожі вже лунали і влітку 23-го року. Російські ультраправі націоналісти роблять такі заклики на постійній основі. Проте аналітики запевняють, що для реалізації відповідних ворожих планів необхідна велика кількість зброї та людського ресурсу. Ті ж війська, які нині перебувають на кордоні з Україною, вони просто не здатні здійснити подібних операцій. Ну, а нещодавно Національний центр дослідження громадської думки Чкаського університету провів дослідження. Виявилося, що 67% росіян, лише уявіть, підтримують зовнішню політику Путіна, тобто його війну в Україні, зокрема. І 58% виступають за підтримку внутрішньої політики, яку проводить російський диктатор. За даними цього ж таке опитування, 66% росіян досі збираються голосувати на майбутніх виборах за Путіна. Проте, що росіяни, вони не вдоволені ані зростанням цін, ані їхнім рівнем життя. Їхній весь фокус уваги направлений на ось цю так звану ціль. Тобто, говорячи простими словами, більшість росіян продовжують жебракувати, проте російська влада продовжує обкрадати людей, відправляє їх на війну, просто маючи у своєму арсеналі дві прості речі. Це страх людей на висловлення власної думки та вміла маніпуляція на цьому відчутті, так би мовити, величі. Коли, фактично, от росіян, який не має нічого, живе просто за межею бідності, його змушують повірити, що всі ці жертви заради того, аби перемогти ось цей ілюзорний захід, скажімо, ніби купатися у цьому відчутті величі. Про реальні російські спроможності на полі бою пропоную просто зараз поговорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю вас. Оці розмови і, зокрема, від аналітиків Інституту вивчення війни про те, що росіяни збираються створити 15-кілометрову буферну зону, наскільки вони можуть бути реальними, які в росіян є спроможності і ресурси на кордоні із Харківською областю? Ну, справа в тому, що це питання, розумієте, Харківська область, вона завжди буде під загрозою, тому що це північно-східний фланг. Наш і це можливість для ворога здійснювати флангові операції і атаки. Мотиви і мета цих флангових атак і операцій, так само, як і кількість військ, сили, засобів, які вони можуть залучати, можуть різнитися і бути різними. Тобто, дивіться, перша мета яка? Сковувати наші сили і підрозділи, аби ми не перекидали ці наші сили для підтримки наступальних дій або оборонних дій на сході, на інших напрямках. Для цього їм потрібно говорити про те, що вони зараз почнуть якісь операції, чи то з буферної зони, чи то з іншої. Звичайно, на цьому тлі вони будуть підтримувати таку риторику. Другий момент. Коли їм потрібно відволікти або спробувати відволікти наші підрозділи, як було під час ведення наступальних дій на півдні минулого року, від напрямків основного удару півдня, так, там Мелітопольського і Бердянського. Вони, знову ж таки, що робили? Скупчували, накопичували війська на Луганщині і на північному сході Харківщини, спробуючи наступати на Куп'янський. Я хочу нагадати, ми вже проходили це у 2023-му активно, тому що навіть оголошувалася евакуація людей звідти, і ситуація була загрозлива, така, що ворог може здійснити прорив. Вони накопичували там сили. Тоді мета була в тому, щоб не дати нам наступати на півдні. Зараз у них включився інший момент про те, що треба там діяти, захищати Білгородську область там і так далі. До речі, це ж у них небезпідставні, скажімо, твердження, тому що одним із напрямків удару, тепер я скажу для нас, і стабілізації флангу,
завжди може бути Білгородська область і завжди може бути північний схід Харківщини. Тому що це наш фланг, який треба захищати, стабілізовувати і створювати окупантам там проблеми в свою чергу. І наскільки мені відомо, навіть плани деякі розглядалися і обговорювалися про те, що вони ще обговорювалися навіть на початку 2023 року і потім влітку, що український контрнаступ може розвиватися не тільки на південь, а й на північний схід з метою розтягування лінії оборони ворога і з метою фактично сковування вже їхніх підрозділів на тих напрямках, де вигідно нам.